Про закриття поштового відділення у Новопетрівці дізналася 27 серпня, розповіла жителька села Надія Бейцер. Каже, керівництво «Укрпошти» запропонувало альтернативу – пересувне відділення. Пересувні не можуть доїхати, наприклад, до якоїсь вулиці, де немає дороги, можливо, там просто стежина. І листоноші ходять в будь-яку погоду, незалежно від того, чи карантин, чи не карантин. Вони знають прекрасно людей, знають їхні потреби, можуть допомогти. Вони як соціальні працівники, по суті. Ми звертаємося до керівництва «Укрпошти» з проханням, щоб не закривали наше стаціонарне відділення. Так як ми задоволені роботою працівників, вони надають відповідні послуги, люди отримують пенсію, які їм додому носять наші листоноші, які слабенькі, які можуть прийти, приходять на відділення. Також інші соціальні виплати отримують, і все, що необхідно, комунальні оплачують тут. Якщо можна закрити пошту, так образити людей, вбити їх. Як я, наприклад, із цепочком хожу, як я можу бігти, дивитися, коли прийде пересувна машина, чи я дійду, чи я виставлю велику чергу. А таких, як я, на селі багато. І я прошу, від імені всіх мешканців, закривають пошту. За словами Надії Бейцер, відділення поштового зв'язку Новопетрівка обслуговує ще 4 села – Крилівку, Федорівку, Дніпрові Хвилі та Долинівку. Жінка каже, за інформацією керівництва «Укрпошти», працювати відділення припинить 1 листопада. Дали їм список. Дали список роботи в Запоріжжі оператором або в інших селах листоношею. Але справа в тому, що туди потрібно діставатись. А з цим проблема у нас. Маршрутка коштує 33 гривні, а це означає, заробітна платня буде витрачатись на проїзд. Буде пересувне відділення, буде приїздити машина. І як отримувати кошти пенсіонери будуть, я не знаю. А у нас тут 112 пенсіонерів. Є люди, які з будинку практично не виходять. Старенькі люди. І листоноші приносять зарплатню додому разом із квитанціями. А так всі приходять платити за газ, інтернет, за землю. Просто прислали повідомлення, на якому ми розписалися, що через 2 місяці відділення буде закрите. І прислали вакансії по трудоустройству, де ми можемо знайти собі там роботу. Це Вільнянський район, Бердянський район, місто Запоріжжя, ставки 0,5-0,6. Це просто нереально для нас і з нашим буде зарплатою тією, яку ми там будемо заробляти. Якщо ми втратимо цю роботу, ми залишимось просто безробітні, без хліба. У нас не буде грошей, за що заплатити, за комуналку ту. Ольга Іванова, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Не закривайте нашу!